На площі Ринок у Львові представлена виставка знищеної Збройними силами України російської техніки, яка носить назву «Вистоїмо, переможемо». Головна ідея – це свідчення тих злочинів, які російські окупанти скоюють на нашій території. Адже саме з цієї техніки нищили українські землі, наші хати та двори. Ця техніка, от вона спричинила стільки сліз нашим людям, нашим таким самим більшим патріотам, які в цей момент там інакших ніж почуттів, ніж відразу, ну ці танки не викликають зараз. Ми вчора, коли була тривога, ми були в підвалі, щоб піти з дітьми, подивитись на виставку техніки, та й вирішили піти відвідати. На експозиції представлені російський танк Т-72, самохідні артилерійські установи, ракетно-зенітний комплекс «Бук» та протитанковий ракетний комплекс «Штурм». Відвідувачі також можуть на власні очі побачити декілька з 3000 ракет, випущених російськими загарбниками по українських містах. Біля кожного експоната представили інформаційну дошку з історією, як саме була знищена техніка. Львів'яни та гості міста діляться враженнями. Сама техніка, наприклад, в мене особисто викликає велику відразу, бо в ній сиділи ті люди, які вбивали наших людей. От і все. І мені здається, я не зла людина, ніколи нікому не бажала смерті, але я вважаю, що от цей момент, саме цей момент, коли вони загинули, оце було, напевно, по-справжньому. Що найбільше вразило? Навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Сльози. Більше нічого. Через ту техніку хтось загинув. Та попри всю біль, чи то відразу, що викликає ця техніка, біля неї маленькі українці співали пісню з вірою, що Україна обов'язково переможе. Але техніка ворожа, Україна переможе, палає техніка ворожа. Організаторами виставки є Міністерство внутрішніх справ України, Міністерство оборони України, Львівська обласна військова адміністрація, Львівська міська рада, Державна митна служба України, медіа-центр «Юкрейн». Ця зброя стала черговим доказом, що перемога вже близько. Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо, а ми на славну Україну гимн розвеселимо.